ініціатива, це ініціатива жителів і міста Кобиляки, і ОТГ. Це, я думаю, що на сьогоднішній день дуже важливе питання – розгородити. Зробити все для того, щоб площа Перемоги була розгорожена задля безпечного руху автомобілів. Просто хочу, на комісії говорив, ще раз хочу повторити. Уявіть собі, не дай Бог, трапляється ситуація, особливо в неділю, коли всі ви бачили, які затори там трапляються, особливо в районі церкви, трошки вище. Не дай Бог, трапляється якийсь випадок, коли машина перегородила шлях. Ні швидка, ні пожежна, хоч вона рядом, ні щось інше, що необхідно там, чи там наряд поліції, якщо це необхідно. Ніхто не доїде, ніхто допомоги не надасть. Це добре, що до сьогоднішнього дня все відбувалося, як відбувається там. Тому вношу пропозицію це питання розглянути і по ньому прийняти рішення. Хто бажає виступити по даному питанню? Олена, будь ласка. Це питання, яке вивели на сесію, виникло питання в тому, що зараз навіть поліція, скільки вона є контролюючим органом, вони встановлюють безпосередньо, вони з ними повинні погоджувати саме дорожні знаки, які обважують або використовуються перед того, щоб контролювати дорожній рух під час транспортування автомобільних засобів. Коли ми вирішили це питання, виникло проблема в тому, що для того, щоб відновити дорожній рух, нам необхідно погодити схемою Національної поліції України, яка знаходиться в місті Полтави. Спілкуючись з начальником даного відділу, на даний час вони завантажені, їх немає часу з нами виїхати на місцевість, обстежити, розробити схему руху. Тому для цього нам для прийняття цього рішення нам необхідно додатковий час для того, щоб ми могли погодитися разом з органами поліції саме схему відновлення та встановити з ними погодження, де саме буде розміщувати всі обмежувальні знаки для того, щоб ми могли будь-яким чином уникнути дорожньо-транспортних пригод. Треба вивчати? Шановні депутати, в зв'язку з тим, що ми не можемо сьогодні прийняти рішення з даного питання, але переносити його також буде неправильно і знімати з розгляду, є пропозиція оголосити перерву. Хто за сесії і перше пленарне засідання 23-ї позачергової сесії міської ради оголосити закритим. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Буде додатково повідомлено про друге засідання, про друге пленарне засідання.